Дуже гарний, мирний, теплий вечір у Республіці Болгарія. Шлях на море. Вже на деревах розпускаються листочки навіть після бруньок. Ось ми вийшли з нашого житла і потихеньку прямуємо. О, навіть вже атракціони включили. Потихеньку прямуємо на море. Чим вирізняється Болгарія від Туреччини? Тому що тут набагато менше пальм. Але екзотика також присутня. Присутня екзотика. Спеціально посаджена, вона як декоративна йде, а не природнього ландшафту. Ось після вечері, зараз такий гарний час, будемо спостерігати захід сонця. Ось так, чудово. Ось це набережна. Така гарненька набережна, затишна. А ось ми зараз подивимося, яке сьогодні море. Тут дуже гарний ландшафт. Дуже гарна природа. З одного боку знаходяться гори, у яких є багато поселень. Ось, якщо ми приблизимо, побачимо. А ось із цього боку, бачите, там готелі також. А з цього боку, з правого від нас, знаходиться такий гарний центр культурний і містечко, яке є під охороною ЮНЕСКО, називається Несебр. Ось він. Йти по берегу. До нього, ну, я не знаю, десь більше години. Кажуть, що навіть біля півтори години. Ось це мостик, бачите, посерединці я навела, який поєднує новий Несебр. Ось оця половиночка, це є новий Несебр. От. А то Несебр вже той, який у нас є історичним центром. Ось море сьогодні на диво вже тихе і лагідне. Зараз ось така гарна у нас погода, тому що минулі дні було дуже прохолодно. Дуже прохолодно. Море тихе, лагідне. Погода тут дуже змінюється так яскраво, і вона надзвичайно метаморфозна. Вчора-позавчора було дуже холодно, дуже вітряно. Ну, в Україні також було так само. Ось символ Болгарії – це чайки. Чайки, вони тут такі не як усюди, а специфічні болгарські чайки. Це такий чудовий у нас берег. Пісок дійсно золотий. В перші дні, коли я приїхала, дивилася на пісок, на свою тінь. Було також вітряно, але погода була така сонячна, але дуже холодна. То, коли можна було зняти на фото тінь, то я знімала тінь. І ця тінь була наче в пустелі. Ось які вони, ці чайки. Вони дуже хочуть їсти. Ось жіночка, яка їх кормить, вийшла. І вони наче шалені, збираються, вони зовсім не бояться людей. Ось які вони величезні. Ось такі красуні чайки. Море чайки. Так що, дорогі друзі, ось так нас зараз. Всім бажаємо миру, добра, злагоди.
щоб ці кляті орки нарешті відступили від нашої прекрасної, найкращої країни для нас. Бо це наша батьківщина, і краще за батьківщину нічого не може бути. Це все тимчасове, скоріше за все. Не можемо нічого стверджувати, бо життя дуже непередбачуване. Ми ніколи не думали, що ми будемо ось тут. Це просто це випадок, можна так сказати. Ну, ось маємо, що маємо. Ризикнули, поїхали, приїхали. О, ну, яке їх тут нашестя, цих птахів. Сезон болгарам українці-біженці відкрили на 3 місяці раніше, можете собі уявити, тому що у них сезон, як правило, починається з 1 червня, а зараз ще середина квітня скоро ось буде. Так що сьогодні лише 13 число, 13 квітня. Ось такі чайки. Це просто диво болгарське. Бренд. Болгарський бренд чайки. І море. Море тут чорне, до речі, не таке, як у нас на Херсонщині. Не таке, як у нас на Миколаївщині. Тобто в цих зараз у південних українських регіонах. Море тут дуже гарне. До речі, схоже на Абхазію, на Крим. Але в Абхазії кам'янистий берег. Булижники, наприклад, в ті ж самі Піцунді, в Гагрі. А тут все пісок, пісочок і пісочок. Ось бачите, навіть ось всюди пісок. Піщаний берег. До речі, берег подібний до Сіде Туреччини. Там теж називають золоті піски Сіде. Ну, ось так. Іти від нас на побережжі сюди, на берег, на набережну і саме ось сюди, рівно 2 хвилинки. Повільним кроком, можливо, 3. Але це дуже повільно. Ну, якщо виходиш за територію, то 1,5 хвилини, 100%. Ось так гарно. Ось там прямо пірс. На пірсі також дуже красиво. Люди гуляють, насолоджуються після цього шаленого, жахливого часу, трагічного для багатьох. Люди насолоджуються природою, тишею, спокоєм саме на побережжі моря. Ось так. У даному випадку, як то існує присів'я, не було б жахіття і не було б зараз цього цього. Бачите, але ми ось хтось у Германії, наші друзі, хтось у Німеччині не прижився, поїхав далі до Швейцарії. Хтось у нас у Нідерландах, хтось навіть у Парижі, багато у Польщі. З Польщі от уже, наприклад, наша одна знайома виїжджає і вже їде кудись далі. Але вони там дуже гарно були, прилаштувалися. Дівчинці, жінка, яка їх забрала жити, подарила навіть 11-й айфон. І моя дитина просто у шоці з цієї події, як дівчатка 12 років. Ось так. Тобто, я скажу так, що це лотерея. І у кожного доля своя, і у кожного своя ця лотерея. Ось подивіться, який місяць. Одним словом, маємо, що маємо. І дякуємо Богу за все, завжди ми дякуємо Богу за все, що ми маємо. Ніколи не треба грішити на свою долю, треба йти ризикувати. І ви отримаєте те, що вам належить від Господа. Так що, ось так. Всім миру, найголовніше. Добра у сім'ях, любові. Віри у перемогу, бо
Україна переможе. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам. Все буде Україна.